трагічної пожежі у російському Кемерові факти багато говорили про пожежну безпеку в Україні. А сьогодні наш репортаж зі США. Американці добре засвоюють помилки минулого. За минуле десятиліття кількість смертей від вогню в країні зменшилася на 20%. Тут суворий кодекс, вимогу якого мають виконувати всі без винятку. Щорічні перевірки за невиконання штраф чи навіть в ув'язнення. В багатьох організаціях є окрема людина, відповідальна суто за пожежну безпеку. Як це працює на прикладі «Голосу Америки», розповідає кореспондент української служби Юлія Ярмоленко. Фахівець із пожежної безпеки Грегорі Бёрч показує нам найбезпечніші місця будівлі «Голосу Америки». Сходи сконструювали окремо від будинку. Ті двері, як і все інше, витримують пожежу впродовж 2 годин. Оці труби – частина системи розприскування. Сам розприскувач. Ось він. Там стоїть детектор, і він автоматично надсилає сигнал до контрольної кімнати будівлі. І пожежники відразу знають, де зайнялося. За схожим принципом працює і цей телефон на випадок надзвичайних ситуацій. Якщо ви навіть не можете більше дихати, вам треба просто збити цей телефон з гачка, і він надішле сигнал. Тільки не замовляйте з нього піцу. Кожна деталь від норм будівництва до кількості розприскувачів прописана на понад 1000 сторінках Кодексу пожежної безпеки США. Грегорі щодня стежить за тим, щоб все відповідало вимогам. Я перевіряю, чи жодна із цих ручок не була хибно активована. Дивлюся, чи справні детектори. Не у кожній організації є окрема людина, яка контролює суто пожежну безпеку. Часто ця відповідальність лежить на менеджері будинку, а от інспектори приходять до всіх без винятку. На рівні міст і штатів представники пожежної інспекції, пожежні маршали проводять перевірки. Вони дивляться, чи будівлі виконують усе прописане у статуті. Зазвичай пожежна інспекція проводиться раз на рік. Детектори диму та чудного газу, система сповіщення, візуального і голосового, вогнетривкі стіни – це лише декілька з головних вимог. Однак найперша річ, на яку звертає увагу кожен інспектор – аварійні виходи. Їх не можна ані блокувати, ані закривати. Закриті двері, перев'язані ланцюгом, щоб ніхто випадково не проник – це надзвичайно серйозне порушення статуту. На компанії і відповідальних, які не виконують вимог, чекають покарання. Від попередження до серйозного тюремного ув'язнення, залежно від того, наскільки недбалим був відповідальний. Усі двері аварійних виходів і приміщень у нас розблоковані щодня і цілодобово. Андре – менеджер житлового комплексу, де мешкають 500 людей. На ньому у разі виявлення порушення і лежатиме відповідальність. 4 аварійні виходи на кожному поверсі обов'язкові. Якщо під час пожежі ці двері не відкриються автоматично, треба лише двічі натиснути на цю ручку і швидко евакуюватися. Так було не завжди, розповідає Грегорі. Він каже, Америка навчилася на своїх трагічних помилках. Зараз у кожній сучасній будівлі двері мають відкриватися назовні, щоб не утворювалася тиснява. У 20-30-х роках і раніше двері відкривалися всередину, і це призводило до великих людських жертв. У пожежі в клубі «Кокосовий гай» 42-го року загинуло 500 людей. Після трагедії 11 вересня до Пожежного кодексу додалася низка рекомендацій. Одна із них – не обов'язкова річ, але дуже потрібна, каже Грегорі. Шафа на випадок, коли небезпека не всередині, а ззовні будинку. Це може бути пожежа, хімічна атака або що. Розбиваєте скло, дістаєте ключа, відкриваєте. Всередині тут у нас є маски, рукавиці, свічки. А це медична сумка, їжа і вода десь на 200 людей. На кожному поверсі стоїть по одній такій шафі. Окрім того, щороку в організації проводять навчальні тривоги, аби працівники знали, як евакуюватися у разі небезпеки. Про все інше потурбувалися відповідальні за пожежну безпеку. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Костянтин Голубчик і Олексій Осика. «Голос Америки» спеціально для ICTV.